Вадим Петришин – один з майже сотні рятувальників Хмельниччини, які встигли побувати у зоні АТО. Минулоріч надзвичайник 3 місяці працював поблизу Краматорську. В основному це розмінування територій після обстрілів, надання допомоги населенню, евакуація населення, ну і ще ряд задач. А Олег Грибовський відзначився оперативним розмінуванням цілого арсеналу вибухівки у Шепетівському районі влітку 2016-го. Це 1815 боєприпасів міста Шепетівка, ну Шепетівський район. Це не за один день, бо безумовно за 2 дні. Перший день почали вилучати, другий день закінчували. Ну, за 2 дні, грубо говоря, цю роботу зробили. Найголовніший презент ще попереду. Керівництво обіцяє вже цієї осені здати в експлуатацію 12-квартирний двоповерховий будинок для надзвичайників, які потребують житла. Там квартири отримують вперше нерядові рятувальники, а решта – це всі учасники АТО, які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції на сході нашої держави. Нові квартири у реконструйованому приміщенні їдальні військової частини на території мікрорайону Ракове. Наступного року своєї черги на нове житло чекають ще 2 десятки надзвичайників Хмельниччини. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.